Я щиро вітаю всіх нас з Днем Державного Прапора України. Сьогодні навколо нашого найголовнішого символу згуртувалась вся країна. Під цим прапором ми даємо відсіч російським окупантам. Захищаємо нашу волю та незалежність. Вже завтра День Незалежності України. І немає жодного сумніву, що найближчим святом буде День нашої перемоги. Бо з нами наші Збройні Сили України, відважні та непереможні. З нами правда і Бог. Державний прапор України внести –